У Івано-Франківську дебютував чемпіонат міста з настільного тенісу. В числі 30 спортсменів – шестеро дівчат, більшість – юнаки. Серед дівчат сильної конкуренції не помітила переможниця змагань Тетяна Йоган. Очевидно тому, що має досвід більше від суперниць. Займається обраним видом спорту ще зі шкільного віку. На сьогодні тренує маленьких тенісистів. В цьому виді спорту треба дуже багато думати, щоб зробити правильний хід, щоб обхитрити суперника. Ну, тут не тільки відіграє роль якась швидкість, ну, не тільки там якась сила. Спортивні здібності перевірив на чемпіонаті Владислав Сидорак. Домінував серед юнаків. На перемогу сподівався, бо тренується постійно. Сильний теніс. Ну, допоміг мені зрозуміти багато для себе особисто. Також подобається просто як гра. Динамічна, швидка, і водночас треба бути витривалим, досить важливо добре продумувати свої ходи. Чемпіонат міста дає можливість перевірити особисту конкурентну спроможність людям, що певний період володіють ракетками. Також змагання відкривають перспективу взяти участь у змаганнях вищих рівнів. В нашому місті Івано-Франківську є люди, є спортсмени, діти, які є резервом збірної України. Це Сінкевич Богдан, це Жолобак Михайло, Мосюк Михайло. Це ті спортсмени, які потребують такого виду турнірів. І ті спортсмени, які відстоюють честь нашого міста за межами міста та на міжнародних змаганнях. В районних центрах Івано-Франківщини, зокрема в Рогатині, пінг-понг набуває популярності. Головна заслуга масової уваги – праця тренерів. Тенісисти Івано-Франківська на сьогодні в резерві національної збірної. Не завжди є головним, скажімо, на початковому етапі ідеальні умови. На початковому етапі дуже важливо, щоб відібрати талановитих спортсменів, закохати їх в той чи інший вид спорту, а далі професійний тренер уже зможе відібрати серед числа багатьох талановитих дітей найкращих, які зможуть успішно виступати на різного роду змаганнях. Якщо успіхи івано-франківських тенісистів триматимуться на рівні, буде перспектива в основному складі збірної України, а з цим і більше визнання. Сподіваюся, що найближчим часом івано-франківські тенісисти будуть мати можливість, і вони мають таке велике бажання, потрапляти не тільки до резервного складу, але й кандидатами в збірну і ставати навіть членами збірної, тому що тут завдяки спільним зусиллям починають створюватись позитивні умови для цих підростаючих молодих талановитих спортсменів. І маю надію, що найближчим часом про теніс, настільний теніс в місті Івано-Франківську будуть говорити далеко за межами цього міста. Чемпіонат міста має шанс бути традиційним. Це 33-й вид спорту, де на щорічних першостях визначаються кращі спортсмени. Приємно, що це вже 33-й вид спорту в місті, в якому з цього часу буде відбуватись регулярний чемпіонат міста Івано-Франківська, зокрема, з настільного тенісу. Настільний теніс має свою давню традицію. Лише цей чемпіонат зібрав 4 майстрів спорту у чоловіків. Це теж багато про що говорить. Якщо говорити про професійний рівень, треба згадати, що в Івано-Франківську, помимо цього чемпіонату, який започаткований, щороку відбувається декілька цікавих турнірів, де змагаються як діти, так і дорослі, і ветерани, причому приїжджають із інших країн. Вкотре свої здібності керувати веломобілем перевірили школярі міста, вихованці навчально-реабілітаційного центру та представники реабілітаційної організації «Дивосвіт». На території озера зібрались близько 6 десятків учасників. Організували захід міські центри «Інваспорт» та «Спорт для всіх». Сьогодні, згідно програми святкування Дня міста Івано-Франківська, відбуваються перегони на веломобілях серед мешканців міста Івано-Франківська та людей з обмеженими фізичними можливостями. Транспортні засоби для змагань нам надав приватний підприємець Павло Олексій, який завжди при першому проханні надає нам безкоштовно веломобілі для проведення змагань. Переможців призерів будемо визначати згідно часу. Заїзди відбуваються на час. Переможці призери наших змагань отримують грамоти, медалі. Також всі учасники наших змагань отримують безкоштовно від морозиво від торгової марки «Федик».
Іван Сав'юк – постійний учасник змагань, де можна порухатись та поборотись за призове місце. Для нього та інших вихованців навчально-реабілітаційного центру міський інваспорт започаткував різного характеру спортивні забави, як в стінах навчального закладу, так і поза його межами. Івана у починаннях постійно підтримують батьки – найактивніші вболівальники. Ми займаємося фізичною культурою, оздоровленням. Звичайно, дуже приємно відзначити той факт, що вкотре вже організація «Інваспорт» проводить такі заходи саме з дітьми, які мають певні обмеження в пересуванні. Вони знаходяться трошки в іншому середовищі, ніж діти здорові. І що саме головне, почалась весна, а саме для них, для цих дітей почалася жвава пора. І, звичайно, для них це є перш за все і корисно, і приємно. І, звичайно, воно здружує якось їхні колективи. Ну і дає їм, скажімо так, надію на майбутнє. Ну і, звичайно, побажання, щоб крім інваспорту, цим більш предметніше займалися, скажімо, ті, хто цим повинен займатися. Тепло батьків, тепло, скажімо, від природи, їм, мабуть, що замало. Необхідно ще більш предметніше. Навіть тим, хто сьогодні це проводить, щоб воно було частіше, щоб воно було десь якийсь певний облік був цих дітей. Визначали кращих, я маю на увазі, можливо, десь все-таки у нас є і пари олімпійські руки і тому подібне. Я думаю, що тут ще роботи не початий край. Діти з обмеженими фізичними можливостями особливо охоче беруть участь у змаганнях, присвячених календарним та християнським святам. Знають, що окрім медалей та грамот, отримають гарні подарунки. Тому і Василина Аннюк у змаганнях, присвячених дню народження рідного міста, старалась подолати трасу на веломобілі найшвидше серед дівчат свого віку. Василина також жодних змагань не пропускає. Я дуже люблю не всякі участь брати в змаганнях і сподобалось тим, що я в перший раз буду брати участь. Мені всюди подобаються змагання і в школі, і тут, і всюди. Враженнями від перегонів діляться і більш доросліші учасники. Хоч практики за кермом не мають, та перемогти допомагає настрій. Я вже приймав участь в багатьох таких змаганнях. От клуб «Гарт» був, і ми теж так на веломобілях змагались. Подобається мені, звичайно. Усі залишились задоволеними. Хтось від вдалого проїзду, хтось від нових відчуттів під час першої спроби. Такі наступного разу знатимуть, як покращити результат. А у наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» про інші масові заходи, присвячені Дню міста.